8 година та 11 з половиною хвилин на студійному годиннику телеканалу «ЮА Тернопіль» та програми «Файний ранок». Це все ще «Файний ранок», це все ще Михайло Павленти і це все ще п'ятниця. Так-так, вам не наснилося і це вже доволі таки пізня година. Дехто вже й давно встиг виспатись, прокинутись. Як ви бачили у попередньому сюжеті, який підготувала наша колега Лілія Лобур, хтось постійно в пошуку художньому, хтось дивиться на світ через призму пензля та полотна. Хтось шукає нові барви, а потім їх втілює на своїй картині. А хтось гуляє вулицями міста Тернополя і дивиться на Тернопіль по-новому. Знаходить кожного разу щось нове, якісь нові емоції для себе, або просто відкриває якісь абсолютно дивні та незнані місця у рідному місті. Власне, з цієї ініціативи ми вирішили і поспілкуватися з такими людьми. Я запитав на своїй сторінці у Фейсбуку, своєму такому профілі соціальній мережі, хто з моїх друзів, хто з тернополян робить так, хто відкриває Тернопіль по-новому. І одразу було чимало охочих, чимало написало в приват. І серед них я вибрав людину, яка поділиться сьогодні з нами, зі мною і з вами такою інформацією. Власне, це Нікіта Беднягін. Доброго ранку, Нікіто. Дякую тобі за ранковий візит. Вітаю тебе в студії «Файного ранку». Доброго ранку, Михайло. Дякую тобі за запрошення. Це дійсно чудова нагода поділитися з тернополянами своїми враженнями про Тернопіль з точки зору корінного його мешканця. От. Я все своє свідоме життя прожив у Тернополі, покидаючи його буквально на короткі періоди, півроку, рік, півтора, не довше. Але за цей час якраз і сформувався той комплекс емоцій, який вже дозволяє тобі подивитись на своє місто очима людини чужої для нього, приїжджої, скажімо, вже побувавши в інших умовах. Це я робив десь неоднократно, рази два-три в своєму житті. Оцінював, як змінилося рідне місто за якийсь певний час при моїй відсутності у ньому. Ну, на чому би хотів зупинитися? Перше, це цей нюанс, який не всі, можливо, тернополяни звертають на це увагу, а можливо, не всі з них звертають на це увагу у позитивному ключі. Це якраз наявність будівельної техніки у місті. Це видно, коли ти дивишся на скайлайн, то там, де не де, всюди стирчать крани, які місто будується. Так, я чув, що умови цього будівництва місцями хтось рахує компромісними, але сам факт того, що місто розвивається, росте, надзвичайно важливий для самопочуття мешканців. Це дає їм якусь впевненість у завтрашньому дні перспективи. Друге, місто сформоване таким дивним чином, що з якого боку би ти на нього не дивився, воно здається немаленьким європейським містом. З якого ракурсу? Так, ми розуміємо, корінні тернополяни розуміємо, що за тим всім прекрасним видом нічого більше нема, що там вже окружна і, в принципі, на тому і кінець. Але у людини приїжджої завжди виникає відчуття якоїсь перспективи. Вона завжди бачить більше, аніж є тут, по факту. Добре. Нікіто, ти як корінний тернополянин. Скільки років ти вже? 44 роки мені, тобто весь цей свідомий час. Інформація є в мене, що народився я в місті Кременець, але зразу після народження переїхав у Тернопіль і фактично нікуди його принципово не покидав. Ну, принаймні, Тернопільської області так точно ти корінний житель. Так, так. За 44 роки місто однозначно мінялося у різних планах. Дехто побутує думка, що місто зараз перенасичене рекламою. Дехто зважає на той фактор, що місто просто встелене невідремонтованими вулицями, що місто встелене якимись такими просто кичовими, кричащими гаслами, лозунгами і тим не менше, а дехто знаходить просто унікальну красу у якихось, може, вуличках, до яких не завжди доходить наша нога, у старовинних барельєфах, у дверях, які потребують реставрації. Коли ти прогулюєшся містом, на що першу чергу звертаєш? Що для тебе є збудником отого інтересу такого? Ну, якщо казати саме про цей інтерес,
я скажу слово на рахунок сприйняття. Ну, це, мені здається, різниця позицій. Деякі люди взагалі все спочатку оцінюють скорше з негативної точки зору, а деякі навпаки стараються вишукувати у всьому якісь позитивні нотки, щоб тішити і себе, і оточуючих відповідно. То оцей момент, про який я хочу сказати, він якраз для мене є багатоплановістю. Тернопіль – це місто, яке завжди жило в цілій купі паралельних вимірів. Адже якщо ми згадаємо ті самі 90-ті, то десь відбувалися етапи важливі національно-визвольного руху, десь йшли ще комуністичні процеси з Радянського такими Союзу, масками, а десь в під'їзді брати Гадюкіни писали черговий хід. Це все знаходилось в одному тому самому місці в один і той самий час. От мені здається, що все ж таки цю багатовимірність, багатогранність Тернопіль не втратив, тому що тут можна зустріти абсолютно різних людей, абсолютно різні події, які будуть до смаку абсолютно різним як і верствам населення, так і групам по інтересам. Сподіваюсь, з цим погодяться всі. За останній час місто міняється, міняється позитивно. Десь ідуть ремонти, десь створюється взагалі щось нове, якого принципово раніше не було. Умови, на яких це все відбувається, звичайно, будуть оцінюватись, будуть іти по ним дискусії, так. Але сам факт того, що йдуть позитивні зміни, сподіваюся, ніхто заперечувати не буде. Ну і другий варіант – це еволюція. Так не буває, ми, на жаль, не побудуємо одразу якесь місто мрії, чи цей виплеснеться хвиля реклами. Так. За якийсь час, кому люди зрозуміють, що вони хочуть не того, реклама прибереться, за її місце вилізе ще щось, забудують нарешті всі парки, спустять озеро, забудують там, потім зрозуміють, що це також не шлях, відновлять все, як було. Це еволюційні процеси. Той, хто бачить коливання того маятнику, він сильно на це не збуджується, розуміючи, що місто таки розвивається, що молоді, кількість молоді в ньому, яка присутня через велику кількість вузів, все рівно рухає вперед, дає цю життєву енергію для того, щоб ми все ж таки побачили рідне місто ще кращим і, я сподіваюся, ще яскравіше сяючим. Улюблена вулиця або топ-3 улюблені вулиці, Нікіти Підняєте? Звичайно, наразі не можу відмітити круги тернопільські. В Тернополі в центрі міста є три звичайних маршрути, які цінують корінні тернополяни. Це називається круги. Зараз навколо того все змінилося. Можна прекрасно прогулятися ще маленьким кулком навколо скверу біля главпоштамту. Відреконструйованого. Так, відреконструйованого. І пройтися центром місту аж до, скажімо, пам'ятнику Данилу Галицькому. Зараз досить гідні види. Вийти над озером. А в мене так склалося, що батьки живуть на Мазепи-2 біля Ріверпулу. І зараз появився ще прекрасний маршрут набережної, яка практично вся відреконструйована, гарно освітлена, дає чудові краєвиди, а останній рік захід сонця над Циганкою просто чудовий, сподіваюся, це навіть дозволить говорити про якихось людей, які спеціально за цим сюди приїжджають в майбутньому. Ми сподіваємося, що це тільки додасть інфраструктурі міста Тернополя ширшого. Власне, от про таку своєрідну, про благоустрій. Чи часто тобі вдається проходити повз найпопулярніший, так би мовити, культовий атрибут нашого міста? Це наше Тернопільське озеро, бо усі туристи, які приїздять, чи не всі тернополяни рекомендують прогулятися саме біля озера? Яким для тебе є воно по важливості? І чи звикаєш до нього, чи кожного разу, знову ж таки, навіть в тернопільському ставі, бо будемо говорити по факту, як факт речей в нас виглядає, став тернопільський. Він ж, що може змінитися в тернопільському ставі?
Ну, дійсно, це унікальний момент, якого ніде нема фактично в Західній Україні, якщо так взяти, коли став дійсно вписаний в місто, не є частиною його десь там на околицях, а реально навколо ставу, обабіч його, є дві частини міста. Ну, звичайно, за останній час зроблено дуже багато. Фактично, маршрут навколо ставу вже виглядає більш-менш. І дорога до дальнього пляжу зроблена, так. І до циганки зроблена набережна, по якій можна абсолютно нормально прогулятися, навіть в дощову погоду, без якихось там важких умов і неприємних. Щоб взуття залишилось частеньке. Так, звичайно, у мене є зауваження до стану озера влітку, коли воно цвіте, тому що значна частина сезону випадає на те, що з ним знаходитись поруч, ну, просто не дуже приємно, до того ж всім. Через певні запити. Да. Але я чув, що вже з цього приводу точаться дискусії і вже є якісь конкретні рішення, які навіть починають впроваджуватись. Не всі, звичайно, одразу, але по мірі можливості я бачу, що вже починають там запускати якісь технології, які в майбутньому, це скажу, поділюся чесно, моя особиста мрія – це побачити на косі, на тому боці озера, який лежить в протилежний бік від дамби, побачити величезну фестивальну площадку, на якій буде якраз файне місто відбуватися, коли звук орієнтований від міста, його не видно, вони можуть гуляти, туди ходить катер, прекрасні краєвиди, з того боку можна вийти на пляж. Тоді, сподіваюся, Тернопіль буде приймати фестивалі і події, як музичні, так і інших направленостей, ну, рівня вже Сігіту чи щось. Власне, ти якраз оцим останнім, що ти підмітив, вкрав моє останнє питання. Чого не вистачає Нікіті в Тернополі? Чого не вистачає для, от, ну, все? Тернопіль – це місто, з якого я точно більше нікуди не поїду, бо тут є все. Дивись, коли я в 2000 році приїхав з Німеччини, то двох речей в Тернополі візуальних не вистачало більш за все. Перше – це повітряних куль, які дійсно періодично в Європі з'являються всюди, у всіх містечках, якимись подіями, і ти їх бачиш реально протягом року у повітрі. Це питання вже фактично знялося, вирішено, тому що так, завдяки Тарасові Ковальчуку літають. А друге питання, яких особливо мені візуально не вистачало, це повітряні вітряки, вітроенергетика. Тому особисто я на Кутківецькій горі напротив циганки там далі би впихнув пару-трійку, які б хоч там щось освітлювали, можливо, декоративно, але чисто показували свою присутністю, людям натякали на 22 століття. Я просто вели їх. Ну, а третю позицію щодо фестивального місця на косі я вже озвучив. У цих трьох речей, власне, би хотілося бачити в майбутньому зовні для того, щоб вже абсолютно нікуди не хотілося виїжджати звідси. Прекрасно. Я дякую тобі. Дякую тобі за те, що поділився. Дякую, що завітав у студію. На сам кінець, можливо, хочеш ще щось доповнити, сказати? Скажу, подякую Михайлу ще раз за запрошення, за прекрасну можливість і за чудовий заряд енергії зранку перед роботою. Дякую, дякую. Михайло. На такій чудовій ноті ми заговорили про фестиваль «Файне місто». Мені б дуже хотілося увімкнути вам пісню братів Гатюкіних «Файне місто Тернопіль», яка насправді лунає і так звідусіль, але не доля у «Файному ранку» почути її, можливо, з часом щось зміниться. Тим не менше, я просто пропоную вам насолодитися музичними доробками, які є у нас в папочці, яких дуже багато, українською музикою, яка має лунати із кожних програвачів. Тож, музика у «Файному ранку» перед випуском новин. Дивимося, слухаємо і прокидаємося.